ви знаєте, от що стосується одноосібної відповідальності, тільки прем'єра, ну це колегіальний орган. Ви знаєте, що всі рішення Кабінету міністрів приймаються більшістю міністрів. У Народного фронту там немає більшості міністрів. Там є прем'єр і троє міністрів. Це Павло Петренко, міністр юстиції. Я думаю, що достатньо багато речей позитивних він зараз робить і на спрямованих на відкритість органів влади і люстраційних речей. Арсен Аваков, слава Богу, почали все-таки якусь боротьбу з корупцією. І добре, що ту справу Бочковського з прокуратури забрали, бо вона там вмерти могла і взяли на себе відповідальність саме міліція доводити її до кінця. Ну і міністр культури В'ячеслав Кириленко, думаю, цей пакет по декомунізації, він є надзвичайно важливим сьогодні. Це наші міністри є. Всіх решта, даруйте, делегували інші фракції. Як ми можемо зараз наказати іншим фракціям, а давайте от тут, це їхні квоти, в залежності від їх чисельності. Все-таки треба нести відповідальність за своїх представників в уряді.